Кабінету міністрів від 20 січня 2023 року, деякі питання здійснення окремих заходів з реалізації соціального проєкту, затверджено порядок та умови надання у 2023 році субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на виконання окремих заходів з реалізації соціального проєкту «Активні парки локації здорової країни». Основною метою указу президента є створення умов для організації оздоровчої рухової активності та зниження показників захворюваності, поліпшення якості та тривалості активного життя всіх категорій громадян, у тому числі осіб з інвалідністю та внутрішньопереміщених осіб. У рамках реалізації соціального проєкту передбачається організація рухливих ігор з елементами спорту за участю провідних спортсменів, організація спортивних заходів, вікторин, естафет, проведення занять з ознайомлення з різними видами спорту та рухової активності, проведення майстер-класів та показових виступів спортсменів із різних видів спорту, виконання комплексних вправ помірної інтенсивності для учасників без спеціальної підготовки, проведення фізкультурно-оздоровчих заходів, таких як «Мама, тата, я, спортивна сім'я», демонстрація спортивного інвентарю для різних видів спорту та інших засобів з рухової активності із забезпеченням їх прокату, проведення фестивалів вуличних культур, проведення рекреаційних спортивних занять для дітей з особливими потребами. Відповідальність за організацію оздоровчої рухової активності громадян у місцях масового відпочинку людей у Полтавській області покладена на комунальний заклад «Центр фізичного здоров'я населення, спорт для всіх» Полтавської обласної ради. Для реалізації соціального проєкту у 2021 році в Полтавській області облаштовано 11 активних парків локацій здорової країни та встановлення 105 майданчиків у рамках програми «Здорова країна». У межах створених локацій розміщені та облаштовані спортивні знаряди та елементи, зокрема турнік, бруси, шведська стінка, координаційна лінія, вільний простір для тренування, розміщення інформаційних стендів. Кожний елемент інфраструктури позначений QR-кодом із можливістю переходу на ресурс із відеоуроками, завдяки яким можна за допомогою смартфона обрати рівень складності вправ початківець, досвідчений професіонал. У 2022 році, відповідно до плану заходів щодо реалізації спортивного проєкту, в Полтавській області реалізовано 61 фізкультурно-оздоровчі заходи. Із них 20 для внутрішньопереміщених осіб замість кави зробив прави, 20 для дітей, 10 для молоді, волонтерів та військових службовців, 10 для ветеранів спорту, 2 легкоатлетичні забіги, осінні та зимові, кожен з яких залучено 500 осіб віком від 8 до 75 років. Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Полтавської області залучив 31 координатори соціального проєкту «Активні парки локації здорової країни». Координаторам видані брендові сумки з інвентарем для організації рухової активності на